Для приготування ясіних квітів льодяників нам знадобиться цукор, вода, лимонна кислота, сода та цукрова пудра. А ще обов'язково підготуйте дерев'яні шпажки та підготуйте свіжі братки. Що за братки? Братки? Це анютіні глазки, знаєш, такі квіти. А, ось вони! Ось так будуть виглядати льодяники? Ну, майже так. Класна ідея, правда? Мені подобається. Надю, постав чайник! Для початку зробимо інвертний сироп. Що це за сироп такий? Ми додамо трішки кислоти і від'єднаємо фруктозу від глюкози. Таким чином, щоб він не сахарився та не кристалізувався. Розумієш? Тому що якщо ми такий сироп не зробимо, то цукерки вони будуть схожі на цукор через декілька днів. Беремо кастрюлю на 2 літри. Додаємо 3,5 склянки цукру. Та раз, чайник наш закипів. Додаю 300 мл води. Ставимо кастрюлю на повільний вогонь та доводимо до кипіння. Тим часом нам потрібно взяти силіконовий пензлик та змочити боки кастрюлі. Ми це робимо для того, щоб у нас не створювалися грудочки цукру. Угу. Ну що, наш сироп закипає, і тепер можемо зменшити вогонь до мінімуму для того, щоб він не сильно кипів. Додаємо лимонну кислоту пів чайної ложки. Лимонна кислота, вона розчинилася. Угу. Варимо ще 25 хвилин до солом'яного кольору. Після цього треба сироп зняти з вогню та дати йому прохолонути 5 хвилин. 25 хвилин варився сироп та 5 хвилин він вистигав. Тепер нам треба перевірити його на готовність. Для цього нам потрібно зробити пробу на середню нитку. А як це зробити, Женю? Це не дуже важко, дивись. Беремо палець. Отак вмочуємо його. Бачиш, середня нитка? Бачу, ага. Тягнеться. Тепер нам потрібно взяти пів столової ложки води, в ній ми розводимо 1/4 чайної ложки соди і додаємо в сироп. Для того, щоб нейтралізувати лимонну кислоту. Він буде трішки шипіти. Оце так реакція. Як кохання, у нас це реакція. Так, це хімічне, кохання, хімічна справжня реакція. Справжня хімія. Ми як ці, як мольфари. Піна повинна осісти, на це піде приблизно 10 хвилин. Давай відставимо. Будемо сушити квіти. Для чого, Надю, візьми праску. Неочікувано. Неочікувано. Будемо прасувати одяг. Ні, я думала, ми будемо дізнаватися таємниці кохання цієї я години. Ми познайомились. Надя, не розчаровуй мене. Беремо 2 листи пергаменту та викладаємо їх на дошку. Ось тут, відмотай, будь ласка. Беремо 9 квіток. Це ми робимо швидкий гербарій. Якщо є зайвий хвостик, його можна відірвати. Жень, а можна насправді різні квіти використовувати? Ну, існує в Україні приблизно 32 види їстівних квітів. Тобто ми їх їсти можемо потім? Звичайно. А які улюблені квіти у Альоші? В неї улюблені квіти ромашки, але я думаю, що таких їстівних квітів вона ще не пробувала. І ось Тарас прасує квіти, будь прасуємо ласка. Прасуємо квіти протягом 3 хвилин. Три хвилини пройшло. Знімаємо верхній лист пергаменту. Сховаємо квіти у льодяниках. Беремо кастрюлю на 2 літри. Додаємо до неї 1,5 склянки цукру. Після чого додаємо 5 столових ложок інвертного сиропу. Я додаю 3 столові ложки води. Тепер все перемішуємо, ставимо на вогонь. Варимо 3 хвилини, поки цукор не розчиниться. А тепер будемо перевіряти готовність карамелі. На ложку треба взяти трохи карамелі і капнути її на холодну воду. Одразу дуже швидко починаємо пальцями робити таку кульку. Якщо кулька в нас буде скручуватися, це означає, що сироп готовий. Якщо ні, треба ще поварити. Дивись, дивись. Схоже? Ідеально! Боже, ти ідеально. Просто чарівник. Я просто, як це, є шоколад'є, сомельє. Карамельє. Карамельє. Сахаратіє. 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 Підготуй, будь ласка, деко та застели деко його пергаментом. Угу. Беремо цукрову пудру та засипаємо товщиною 1 см. Донцем склянки діаметром 7 см. Ми робимо 9 таких отворів у цукровій пудрі для того, щоб ми туди змогли залити карамель. Це форма для карамелі. Перш ніж ми почнемо заливати карамель у формочки, треба продезінфікувати твій подарунок. Ось я дістав із коробочки. Тримай. Боже мій. So sweet. Яка романтика. Каблучку нам потрібно продезінфікувати, тому що вона буде у льодяннику. Так, так. Наливаю 1/4 склянку спирту, викладаємо туди каблучку. Бульк! Поки в нас буде каблучка дезінфікуватись, ми зробимо льодяники. Наливаємо по 1 столовій ложці карамелі у виямки. Початку сироп, потім квіти, потім сироп. Обережно! Обережно! Чекай, чекай! Ні! Думав, буде гірше. Браво!
Майстер кохання. Візьми одну висушену квітку, викладай квітку. Ух ти, клас, мені починає подобатися дуже. Тепер доливаємо потрішки карамелі. Тепер так само заливаємо всі квіти. Ми налили карамель, бери каблучку, додаємо туди каблучку. А тепер беремо квітку. Закриваємо, так? Так, щоб вона одразу не зраділа. Щоб вона зраділа не одразу, а трошки пізніше. Коли буде у лікаря-стоматолога, але про це пізніше. Це ж ніхто не буде кусати, це ж будуть лизати, це ж кохання. Беремо 9 шпажок, обережно гострим кінцем вставляємо в цукерочку. Як просто хірургічна операція, я вам скажу. І залишаємо застигати на 30 хвилин при кімнатній температурі. 30 хвилин минуло, можемо діставати льодяники з форм. Змиваємо цукрову пудру водою, і наша цукерка стане прозорою. Ось у нас така прозора цукерочка. Ідеально! А я вже приготувала, дивіться, яку красу! Спеціально для усіх сьогоднішніх страв оригінальні способи, як подарувати, власне. Вставляємо. Як це гарно та прекрасно, Боже. Ці льодяники смачнючі. Але дуже важливо під твою пісеньку не забувати, де каблучка. Так, я пам'ятаю. Одразу непомітно, якщо не знаєш. Але чоловік має знати, де саме знаходиться, щоб Звичай. Вона взяла ту потрібну цукерку. Вау, подивися, як гарно. Слухайте, ну реально краса неймовірна. Зараз уже десь під'їжджає мій кур'єр, який мусить це все передати моїй коханій. Щоб вона знала, що це від мене, то я приготував букет квітів і послання. Ми чекаємо. Хоч на маленьке відео, як вона відреагувала, чи сподобалося їй, знаєш? Добре, я вам обіцяю. Тримай. І гарного вам свята. Спасибі, що допомагаєте будувати міцні сімейні стосунки. О, Надя. Щасти, іди вже. Все, біжу. Вона їде на гастролі. Буває.